Tvoriteljka toho inovativnog slovnika Tatjana Šajtoš, kotra nedavno diplomovala na Prirodno-matematičnem fakultetu na Departmanu za matematiku i informatiku. Основна функція є нормально перекладання з руського. За teraz може на 4 другі язики. На сербський, на англійський, німецький, французький. Нормально може із тих язиків на руський язик перекладати. А попри того є додатні функції, як, повedzme, намістання аплікації, щоб чувала історію prevezenih slovoh, že bi še da jedni slova začuvali jak od najmilší. Jak говори наша собеседница, було потешкості при виробку аплікації, бо руський язик як так і не існує на Google. Аплікація за teraz іще не доступна у Google предавальні, але Татьяна планує, żeby się to premienielo. Понеже у словнику є 300 слова, треба го іще доробити, а як визначила його творителька, у сповнюванню тієї задумки би їй значила потримовка матичного факультету, а тиж і руських інституціях.